Сьогодні наш заклад дошкільної освіти працює в змішаному режимі навчання. В укритті було зроблено абсолютно все, всі ремонтні роботи. На випадок відключення світла в закладі дошкільної освіти працює інвентор, який забезпечує укриття світлом до 4-5 годин. На випадок розрядження інвентору у нас працює генератор. Дуже вдало зробили нам систему опалення, тому що вона є централізованою і ми не залежимо від відключень світла. Тобто тепло в укритті є завжди. Вийшли ми з початку 2026 року. Дуже позитивні враження, тому що дитині тут дуже подобається. Я настільки спокійна за нею, що вона насамперед в безпеці, в теплі, вона нагодована. Саме головніше, що тут діти не просто навчаються, тут їх люблять, тут їх обіймають, тут їх бережуть як рідних.